Петриківські дивоквіти. Наталка Поклад. На картині й тарелі, на сорочці й рушнику, всюди квіти ці веселі, ми між них, як в квітнику. Петриківські дивоквіти, кольорів дзвінкий розмай, квіти кажуть всьому світу, Україна справді рай. У тих квітах наша мова, наші ріки і поля, Петриківка світанкова, кожне серце звеселя. І ясніше сонце світить, і знов зозуля нам кує. Світ по цих прекрасних квітах Україну впізнає.